Отримати сучасну і престижну професію, досвід роботи і диплом, який котирується не тільки в нашій країні, а й за кордоном, можна не виїжджаючи з Одеси. Всі найактуальніші і затребувані спеціальності сьогодні зібрані в Міжнародному гуманітарному університеті. Щороку тут відкриваються нові напрямки, створюються нові кафедри і розширюється база стажування студентів. Уже багато років на базі Інституту права, економіки та міжнародних відносин МГУ готують фахівців туристичного бізнесу. Однієї з найбільш затребуваної сфери не тільки Одеси, але й всього світу. А не так давно з ініціативи президента вузу Сергія Ківалова в інституті була створена кафедра готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Зараз абітурієнтам пропонують навчання за двома освітніми програмами: ресторанна справа на рівні бакалавр і менеджмент готельно-ресторанного та туристичного бізнесу на рівні магістра. Розробляючи ці образовательні програми, ми изучили опыт передових мирових інститутів в этой області. Это і Гліон, это Лерош, это Лозанна. Також учли пожелання наших работодателей, представителей бизнеса, ресторанного, отельного, туристического, а также учли интересы самих студентов, да, учли все пожелания стейкхолдеров, участников процесса, и действительно мы сегодня имеем уникальные образовательные программы, которые отвечают современным требованиям. Мы учли также и требования стандарта Министерства образования, который, с одной стороны, дает вузу достаточно большую автономию в выборе и самих предметов, которым обучать наших студентов, в выборе методов, методик преподавания. И тоже в этом плане мы идем как бы навстречу современности. Да, мы используем такие передовые методы обучения, как дуальное образование. Мы в своем учебном процессе мы широко используем информационные технологии. Величезну роль в навчальному процесі відіграє практика. Провідні готельєри, ресторатори, представники туроператорів міста не тільки читають лекції, приводять майстер-класи для студентів, а й беруть майбутніх фахівців до себе на стажування. Практичні заняття включені в навчальну програму вузу, починаючи з першого курсу. Майбутні роботодавці зацікавлені в підготовці кваліфікованих кадрів, тому і задоволенням знайомі студентов с усіма нюансами своего бизнеса. На сегодняшний день существует некоторая проблема с кадрами именно в сфере отельно-ресторанной в связи с тем, что мало вкладывают в подготовку в этом направлении в ребят. Ребята же с университета очень активные, инициативные, они готовы, хотят работать, развиваться и повышать уровень и качество своего умения, знаний, своих навыков. Перш ніж майбутні фахівці приступлять до написання дипломної роботи, яка включає в себе власну розробку проекту готельно-ресторанного комплексу з усіма документами, вони повинні вивчити весь механізм роботи цього бізнесу, починаючи з самих азів, тобто сервірування столу, технології приготування страв, і без практики, без можливості зануритися з головою в сам робочий процес, зробити це неможливо. Теорія без практики абсолютно мертва, вона не буде працювати, і все те, що розказують в інституті, це добре, але поки вони самі не потрогають, не пощупують, не посмотрять, не набьют шишки, толку не будет. Поэтому для того, чтобы эти студенты этого университета, любого другого, не приходили сырые на работу, а с какими-то знаниями, лучше, конечно, чтобы они проходили практику, стажировались, в частности, в ресторанах, чтобы они видели изнутри этот бизнес. Это далеко не самая легкая работа. Если у кого-то складывается впечатление, что это просто, и насмотревшись сериалов или услышав где-то, то есть на самом деле за этим стоит большой труд. И ресторан – это живой организм. Есть части, которые непосредственно проходят уже в наших заведениях, и мы уже показываем все на деле. Не просто на словах, а вот уже рассказываем, как все проходит, что это такое. Потому что многие смотрят, как это все в кино, но на самом деле здесь немножко реалии они отличаются. И мне очень приятно, что сейчас учебные заведения вот столь много внимания уделяют практике, вот коллаборации между рестораторами и учебными заведениями. Это на самом деле очень важно. Более высокая подготовка получается у тех ребят, которые проходят обучение в высших учебных заведениях. Кожен ресторан, кожен готель індивідуальні, однакових немає. У кожного закладу своя специфіка, своя публіка, в кожному місті, в кожному районі свій менталітет. Хороші знання теорії допомагають підлаштуватися практично під будь-яку ментальність, а практика завжди дає більше досвіду, що набагато підвищує цінність фахівця. Год, як співпрацюємо з Інститутом права, економіки і міжнародних
международных отношений. Сотрудничаем уже достаточно плотно. Могу рассказать о том, что мы делали день открытых дверей. Делали дважды, кстати, вот это было осенью и было вот сейчас зимой, для тех школьников, которые еще не определились, на какую специальность они хотят пойти. Вот, и поэтому мы рассказывали о том, какая это профессия, ресторатор, что делает официант, что делает администратор, что делает повар, как происходит работа в отелях. То есть это очень интересная, это подвижная работа. И я обучаю ребят, что ценить надо вот с низов, потому что если мы не будем уважать низ, у нас будет оборвется звено. Студенти Міжнародного гуманітарного університету практикуються не тільки в Одесі, Україні, а й за кордоном. Сьогодні майбутні готельєри, ресторатори та фахівці в сфері туризму мають можливість отримувати практичний досвід в Єгипті, Туреччині, Греції. Працюючи в іноземних готелях, вони не тільки відточують професійні навички, а й вивчають менталітет, культуру інших країн. Уже 7 років працює з Міжнародним гуманітарним університетом найбільший грецький туроператор Узенідіс Тревел. Студенти мають можливість проходити практику в сфері туризму не тільки в регіональному офісі компанії, але й безпосередньо в Греції. Вони допомагають організовувати нескладні екскурсії, складають трансфери, працюють в якості готельних гідів. Ми дійсно гордимося тими людьми, які працюють в нашому штаті. Це і люди, які преподавали в університетах, і я в тому числі ділюсь своїм опитом, в тому числі в МГУ. Ми проводимо лекції, де ребята можуть задати інтересуючі їх питання по спеціалізації будущої. Да? Чим відрізняється туроператор турагенты, это то, что можно выучить на скамье. А вот какие проблемы, с которыми сталкивается турагент и туроператор, это две разные вещи. И чисто теоретически их просто сложно, невозможно, наверное, выучить. Можно только иметь какой-то кейсы, да, конкретные ситуации, которые разбираются и как они решаются. В процессе вот обучения можно посмотреть на то, как работает, функционирует в настоящий туристический бізнес. Незалежно від обраної спеціальності, навчання в Міжнародному гуманітарному університеті завжди захоплююче і цікаве. Кафедра отельно-ресторанного і туристического бізнесу в Міжнародному гуманітарному університеті якраз була створена по ініціативі президента нашого університету Сергія Васильовича Ківалова, який уділяє дуже багато уваги тому, щоб дійсно обезпечити високе качество образування в нашому університеті. С одной стороны, обеспечить действительно комфортные условия для наших студентов, как и это касается как и специализированных аудиторий, с одной стороны, с другой стороны, это и условия проживания наших студентов в общежитиях. Да, ну как бы, наверное, в Одессе больше нет таких общежитий, как у Сергея Васильевича. У вільний від навчання час студенти також мають можливість розвиватися творчо і фізично. ВУЗ має найбільшу спортивну інфраструктуру, свої майданчики, стадіони, спорткомплекси. Вибираючи Міжнародний гуманітарний університет, кожен абітурієнт може бути впевнений, що майбутні 5 років студентського життя будуть досить насиченими.